В ефірі телерадіокомпанії «Круг новини» з оглядом найцікавіших подій на цю годину журналісти інформаційної служби та я, Олександр Катунцев. Вітаю вас! Сьогодні у випуску. Одеська мерія збирається витратити 108 мільйонів гривень на ремонт напівзруйнованої нежитлової будівлі. В черговий раз горів напівзруйнований дитячий садок в провулку Каркашадзе. Очевидь, комусь потрібно місце під забудову на Французькому бульварі. Зміна керівництва очікується в Одеській обласній філармонії. Розпочала роботу комісія з проведення конкурсу на посаду директора. Благодійний фонд «Дорога до будинку» спростував інформацію про те, що письмово виражав підтримку одеському міському голові. На офіційній сторінці в соцсетях опублікована інформація про те, що благодійний фонд знаходиться поза політикою і його позиція залишається незмінною. Відкриваються нові факти стосовно судового процесу над одеським міським головою. На сайті сторінці благодійної організації «Дорога до будинку» з'явилася цікава інформація. По неизвестным причинам Одесский благотворительный фонд «Дорога к дому» оказался в списке организаций, письменно выразивших поддержку городскому главе Одессы. Эта информация стала известна во время судебного рассмотрения вопроса об отстранении должности одесского городского главы и была озвучена его адвокатом. Одесский благотворительный фонд «Дорога к дому» выступает с опровержением этой информации. З яких причин адвокат міського голови включив цю організацію в список тих, хто підтримує Геннадія Труханова, невідомо. Не виключено, що в зачитаному списку можуть бути і інші організації, які не писали ніяких листів, але в односторонньому порядку були включені в список тих, що підтримують мера у суді. На сьогодні фонд «Дорога к дому» не по своїй волі втягнут в політичну гру, яка не лучшим образом може відразитися на іміджі і організації. Фонд «Дорога к дому» – благотворительна організація, яка оказує допомогу дітям і підросткам, знаходящимся в складних життєвих обставинах, допомагає сім'ям вынужденных переселенців із зони воєнних дій, реалізує програми зниження вреда серед представників уязвимих груп в Одесі і Одеській області. Фонд «Дорога к дому» співпрацює з представниками державної влади і місцевого самоуправління в рамках реалізації наших програм, но фонд не займається поддержкой представителей власти. Цікаво, до яких ще хитрощів удадуться захисники мера або виправдати свої брудні справи, прикриваючись благодійними організаціями. Це, як мінімум, неетично і низько, але не для «Довіряй справам». В Одесі горів покинутий дитячий сад, розташований в провулку Каркашадзе. В цьому немає нічого дивного, якщо згадати, що будівлю давно облюбували громадяни без певного місця проживання. Вона ніким не охороняється, не дивлячись на те, що мерія підтвердила, цей об'єкт знаходиться на балансі міста. Дитячий садок в провулку Каркашадзе вже давно не нагадує милий дошкільний заклад. Тут можна знімати фільми жахів або хроніки хроніків. Сильно п'ющі маргінальні особистості давно любували порожню будівлю і живуть тут цілий рік. Але цікаво зрозуміло не це. Ось уже декілька років поспіль будівля дитсадка навмисно наводиться до аварійного стану. Причому до такого стану будівлю довів орендатор. Якась громадська організація, до якої має відношення один з депутатів міської ради «Довіряй ділам», якому міська рада віддала садок для особистого користування 3 роки тому. І ось вже в 2016 році тут сталася сильна пожежа, яка зробила будівлю остаточно аварійною. При цьому рятувати дитячий садок орендатор, схоже, не збирався. Після пожежі 2016 року тут горіло ще декілька разів. І з кожним разом ставало зрозуміліше, горить дитячий сад зовсім не просто так. Комусь просто потрібне місце під забудову на Французькому бульварі. Дитячий сад переулки Каркашадзе, который на сегодняшний день полностью разрушен, является коммунальной собственностью. И находится в перечне садов, которые подлежат сохранению. К сожалению, этот детский сад на сегодняшний день не на балансе департамента образования, а на балансе департамента коммунальной собственности. И согласно решению исполнительного комитета, должен был передан коммунальное предприятие капитальное строительство. Но в силу того, что документация была не готова, я так понимаю, до сих пор он на баланс не переброшен. Ользі Квасницькій вдалося домогтися виділення бюджетних коштів на кошторисну документацію. Всього 200 тисяч, з яких 70 вже витрачені чиновниками. Я так понимаю, було обслідування, 70 тисяч було потрачено на те, щоб указати нам, що дитячий сад знаходиться в аварійному стані, хоча ми всі і так це бачили, тому що він повністю розрушений. Всі мої попитки отримати договір, акт прийому передачі, який підтверджував, що ніяка громадська організація получила это в аренду, и кто не должен нести ответственность за разрушение детского сада. Я так от коммунального предприятия, от департамента, извините, коммунальной собственности, так и не получила до сегодняшнего дня. В итоге мне просто сообщили, что договор аренды с общественной организацией расторгнут.
Але розірвання договору зовсім не рятує територію дитячого садка від забудови. Напередодні тут трапилася ще одна пожежа, що ще більше наблизило цю нерадужну перспективу отримати замість такого дефіцитного в нашому місті дитячого садка чергові висотні апартаменти. У всякому разі, до сих пір мерія наголосила тендер щодо проведення ремонтних робіт по відновленню дитячого садка. До сих пір ніхто не бачив проєктної документації. Більш того, до цих пір немає ніякого проєкту. А де немає документального підтвердження, у нас зазвичай з'являється черговий нахалстрой в рекреаційній зоні. Одеська мерія збирається витратити 108 мільйонів гривень на ремонт напівзруйнованої нежитлової будівлі. Йдеться про об'єкт нерухомості, розташований за адресою вулиця Верстата-Будівельна, 12. Після ремонту туди повинна переїхати частина підрозділів муніципалітету. Історія вчить тому, що вона не вчить нічому. Поки триває досудове розслідування за фактом угоди по заводу «Краян» під нову мерію, з'ясувалося, що наша стара мерія планує ще одну аферу. Причому теж з мерією. Така собі нова мерія 2. У всякому разі, сама ситуація сильно нагадує махінацію з угодою по «Краяну». Ось цей будинок, який зараз виглядає як сарай, через 2 роки стане обителю одеських чиновників. Тих, хто не встиг переїхати на завод «Краян» і кому люб'язно нададуть робочі кабінети в цій халупі. Але це зараз будівля на Верстата-Будівній, 12. Саме тут і розташований цей загадковий об'єкт нерухомості. Виглядає гірше нікуди. Чи то справа через 2 роки, коли тут буде місто-сад. В сенсі ще одна нова мерія. І на все про все наша міська влада має намір вкластися в скромні 108 мільйонів гривень. Саме стільки чиновники планують витратити на ремонт промислової будівлі. Як пише видання «Девиз», цитуємо: «В останній рік справа набула несподіваного повороту. Рішенням судді від 15 вересня нинішнього року мерію зобов'язали повернути 71 мільйон гривень збитків за поганий стан будівлі. Приватна структура стверджує, що в зв'язку з тим, що з 2010 року будівля взагалі не використовується, її технічний стан істотно погіршився. Тому місто має виплатити до приватизаторів 2,7 мільйона доларів або 70,2 мільйона гривень, тобто по 400 доларів за кожен квадратний метр малоліквідної недобудови. Після цього сторона, що програла, мерія подала апеляцію, але справа поки все ще розглядається в суді. Наступне засідання призначене 15 березня. При цьому мерія до рішення суду вже збирається робити ремонт за колосальні 108 мільйонів. Таке дивне марнотратство, втім, досить зрозуміле, оскільки за самою угодою свого часу, як повідомляють одеські ЗМІ, стояв відомий Володимир Галантерник. На самом-то деле здесь однозначно, мне кажется, есть какой-то элемент какой-то схемы. Единственное, вы знаете, я даже не могу понять, как, ну, то есть вот какая цель. То есть пока у меня в голове все-таки не укладывается, что пытается этим преследовать. То есть выделив такую сумму денег, однозначно действительно должны знать об этом. Як повідомляє видання «Девиз», тендер на проведення ремонтних робіт виграла компанія з пулу одеського мера «Сіалат», яка виконає роботи за 107 мільйонів 338 тисяч гривень до кінця 2019 року. До речі, як зазначає ЗМІ, компанія тісно пов'язана з господарями мерії, так що вийшла навіть подвійна користь. Снігопад в Одесі. 1 березня більшість громадського транспорту ходить з перебоями. Міждворові проїзди не прибираються комунальними службами, тротуари перетворилися на суцільну ковзанку. А в штабі з ліквідації наслідків негоди запевняють, що ситуацію контролюють і бадьоро рапортують про свою роботу. З самого ранку 1 березня в місті стався колапс на дорогах. Зупинилося декілька трамваїв прямо на маршруті, внаслідок чого гілка по фонтанській дорозі працювала з величезними перебоями. Що стосується маршрутного транспорту, то на лінії не вийшло близько половини маршруток, а ті, що вийшли, були забиті повністю ще на кінцевих зупинках. Загалом добратися в центр із спальних районів стало великою проблемою. Що стосується тролейбусів, то в соцсетях стали з'являтися фотографії деяких, що вийшли на маршрут. Видовище, м'яко кажучи, не дуже приємне. У результаті багато одеситів уранці так і не змогли добратися на роботу. Міждворові проїзди не розчесалися зовсім. Більшість з них в районі Таїрова, Черемушках і селища Котовського до ранку залишалися повністю засипані снігом. На тротуарах суцільний каток. За словами місцевих жителів, роботи комунальників не видно зовсім. Власники магазинів і офісів самостійно розчищають стежини. Також із-за стихії в місті падали дерева. Тополь, що впав зранку в Лунному перевулку, повністю перекрив дорогу. На щастя, під уламки дерева не потрапив ніхто. За минулу добу зафіксовано 59 випадків травматизму. 9 чоловік було госпіталізовано.
Синоптики попереджають про погіршення погодних умов 2 березня, а в нашій доблесній мерії тільки радять усім залишатися вдома і без потреби не виходити на вулицю. Мабуть, міським чиновникам так простіше потім розповідати про героїчну боротьбу із стихією, в якій насправді вони практично не приймали ніякої участі. Жадібність чиновників не знає меж. Звичка тремтіти над кожною копійкою ганьбить кожного окремо і міську владу в цілому. Навіть там, де можна було б витратитися самим, муніципальні начальники на чолі з мером прагнуть залізти в кишеню одеситів. Коли в дні свят компанія мера показує перед телекамерами особистий патріотизм, не вірте очам своїм. Ця дія оплачена. І платимо за неї ми з вами. 21 лютого Геннадій Труханов видав розпорядження про виділення 24 тисяч гривень на придбання квітів для проведення загальноміських заходів відповідно до підписаних договорів. Під час його подорожі по закордонах 19 січня перший віце-мер Анатолій Орловський підписав аналогічний папір про виділення 100 тисяч гривень в рамках статті витрат «Інші культурно-освітні заходи». Скільки таких розпоряджень буде протягом року, навіть важко припустити. Поведінка чиновників мерії – яскравий приклад якоїсь шаленої, космічної жадібності і лицемірства. Купити квіти, навіть найдорожчі, для них не проблема. Але кабінетні начальники грають роль патріотів за рахунок городян. У них навіть не спадає на думку, що правильно було б, наприклад, до Дня Незалежності або Соборності віддати сотню гривень за букет зі своєї товстої кишені. Одеситам залишається робити висновки. Найстаріша в Україні Одеська обласна філармонія очікує зміни керівництва. Найбільш вирогідну кандидатуру на посаду генерального директора повинна визначити конкурсна комісія. У конкурсній комісії представлені обласна рада, Одеська музична академія, Національна спілка журналістів, Міжнародна громадська організація «Асоціація «Нова музика». На першому засіданні визначилися претенденти. З 4 початкових кандидатів двоє відмовилися від участі в конкурсі. На посаду директора філармонії претендують її нинішній керівник Галина Зіцер і народна артистка України, провідна солістка Одеського національного академічного театру опери та балету Віра Ревенко. Во время второго заседания мы будем слушать программы наших кандидатов на эту должность, задавать им вопросы, те, которые посчитаем, как говорится, нужно слушать их ответы. В результате такой процедуры мы выйдем на процесс голосования. Єдиний конкурент нинішнього директора Віра Ревенко пропонує разнопланову програму перетворень. У мене є вже достатній опит, достатньо много людей, меценатів, які хочуть вложити свої деньги в восстановление на сегодняшний день полностью разрушенной филармонии, чтобы работали и Черновецкая, Киевская филармония на нашей сцене, чтобы наши артисты почаще выступали на большой сцене, а не только на малой сцене филармонии, потому что сегодня большой зал в основном сдан постоянно в аренду приезжающим эстрадным коллективам. У нас совершенно не развито эстрадное искусство, джазовые, есть перспективы огромного різних фестивалів і оперного рівня теж. Рішення конкурсної комісії має рекомендаційний характер. Друге її засідання відбудеться 15 березня. Потім обраного комісією кандидата повинна затвердити сесія обласної ради. Олександр Виноградов, Андрій Терешников, телекомпанія «Круг». Співробітники Служби безпеки України затримали на робочому місці при отриманні хабара старшого слідчого одного з відділів поліції в Одеській області. Про це повідомили в прес-службі управління СБУ в Одеській області. За версією слідства, майор поліції вимагав від місцевого жителя $200 США за сприяння в накладенні арешту на власний транспортний засіб, яким нібито намагалась завладіти стороння особа. Правоохоронці затримали підозрюваного на робочому місці при отриманні всієї суми неправомірної вигоди. Відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Зараз вирішується питання про оголошення затриманого про підозру у вчиненні злочину і обрання запобіжного заходу. Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду, а я нагадую, що новини телерадіокомпанії «Круг» завжди доступні онлайн за адресою krug.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про усе важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 00 76. Усього найкращого і до зустрічі в ефірі!
За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 2 березня в Одесі хмарно, мокрий сніг, ожеледиться. Вітер південно-східний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 11 до 13 градусів морозу, вдень від 0 до 2 градусів тепла.